Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай, мої вітання. І сьогодні у випуску. Серед українців, тіла яких ідентифікували після авіакатастрофи у Ірані, волинянка Юлія Сологуб. ДТП за участю двох мікроавтобусів у Рожищенському районі та старт реєстрації на тестування для вчителів початкової школи. Детальніше про усе це далі у випуску. Тіла загиблих у авіакатастрофі в Ірані українців, серед яких уродженка Нововолинська, бортпровідниця Юлія Сологуб, ідентифікували і готують до транспортування в Україну. Про це пишуть на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ. За попередньою інформацією, передачу тіл 11 загиблих планується провести до 19 січня. І нагадаємо, літак міжнародних авіаліній України впав за кілька хвилин після зльоту з аеропорту Тегерана 8 січня. На борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Ніхто не вижив. Наша знімальна група побувала сьогодні у Нововолинську. Там спілкувалися із однокласниками, педагогами і знайомими Юлії Сологуб. Волинянка Юлія Сологуб, яка загинула в авіакатастрофі у Тегерані, навчалася у цій школі, що за моєю спиною. 2012-го дівчина закінчила заклад і вступила у Національний авіаційний університет. Директор Нововолинської школи-ліцею Сергій Мороз розглядає випускний альбом класу Юлії Сологуб. Каже, вона поглиблено вивчала іноземні мови. Якщо дивитися на фотографії, то бачите, порівнювати фото з соціальних мереж, яка була, не змінилася, яка була така і лишилася. Сергій Мороз каже, Юлія вчилася у гуманітарному класі, веде нас до кабінету, де минали уроки. Це була звістка, яка ошелешила всіх. Саме в цьому класі навчалася Юля. Тамара Григорівна теж викладала. Дуже дитина відповідальна, дуже хотіла вчитися. Не було в неї такого, щоб вона відмовляла в чомусь. Попросили її, і вона відмовила. Вихована. Якщо подивитися, тут лише 4 дев'ятки, все інше 10, 11, 12. Як і всі мріяла, напевне, про хороше, про гарне майбутнє, про освіту, майбутнє, про сім'ю. Я знаю, що вона була одружена. Важко говорити слово «була». У цьому будинку у місті Нововолинську виросла Юлія Сологуб. Її мама Ірина телефоном сказала, що не може спілкуватися. Сусід Віктор Сікорський каже, що у Юлії є ще менша сестра. Сім'я дуже спокійна, порядна. Жалко, звісно. Зі слів чоловіка, звістка про загибель Юлії Сологуб родом з Нововолинська у літаку, який 8 січня збили у Тегерані, стривожила усе місто. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Два мікроавтобуси та вантажівка сьогодні зіштовхнулися на дорозі Луцьк-Коваль-Ягодин. Це сталося близько 7:30 ранку у селі Козин Рожищенського району. В одній із машин їхали подорожуючі із Білорусі. В якому стані учасники аварії, з'ясовував Павло Мельничук. Це село Козин Рожищенського району. Розтрощені після аварії мікроавтобуси «Мерседес» стоять на узбіччі. Вантажівка «Газель», в якій везли молочну продукцію до Коваля після зіткнення у кюветі. Усе сталося вранці напроти будинку Олександра Ваколюка. Це сталося 7:30 ранку. Я вибігаю, що звук такий. Мій в забор хтось в'їхав. Але вибігаю, далі йду, дивлюся, в крові хлопці вже ходять. І машини побити. У Желедиця страшенно і дуже сильний туман був. Страшно, що газ у балону відлетів, став шипіти. Хлопці в крові всі. Та й давай, бо без телефона. Потім взяв телефон, а дай викликав поліцію. Вони стресові були, то ще стали, то товар збирав, то. Але скоро зразу, це 4 минути була скоро. Віталій Мишковець каже, що їде з Білорусі в гості до Івано-Франківська. В мікроавтобусі в момент зіткнення було четверо людей. За допомогою до медиків вони не зверталися. Розповів, як усе було. Вот водитель «Газели», которая слева в кувете, виїхав на встречную полосу. То ли обгон совершал, то ли... Водій «Газеля», яка зліва в кюветі, виїхав на зустрічну смугу. Чи обгін здійснював, чи занесло, не знаю. І лоб у лоб зіштовхнулися з червоним «Мерседесом». Дорога була слизька, напевно, це основна причина. Машина не гальмувала. Дорога
было скользко и не было возможности. Машина не тормозила. Ну, ехать не можем. Стоим где-то. Їхати не можемо, стоїмо десь незрозуміло де. Чекаємо, поки приїде назад водій, будемо вирішувати. Зі страховою зв'язалися. Навіть як дістатися. Тут один місцевий запропонував допомогу. Машину залишити, але залишити машину – це теж... Оставити машину – це теж. Автомобілі ушкоджені. Семеро людей, які були в машинах, вціліли. Водія буса врятувало те, що весь удар пішов на правий бік кабіни, каже свідок Олександр Ваколюк. Трьох травмованих – водія та пасажира «Газелі» і кермувальника мікроавтобуса – відвезли до Рожичинської райлікарні. Зашито, кров зупинена, рентгени зроблені, УЗІ одному зроблено, була підозра за травму живота. Були множинні рани, зроблена обробка ран, ПХО ран, зашито, в одного там з пошкодженням ще апоневроза на голові. Амбулаторна допомога надана всім трьом. Розцінюємо, чи потребують стаціонарного лікування. В даному випадку визначено, що не потребують, і поїхали на продовження лікування по місцю проживання. Обставини аварії встановлюють слідчі. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. І зі слів чергового синоптика Волинського гідрометеоцентру Надії Галян, сьогодні через туман видимість на дорогах області від 50 до 100 метрів. На Волині триває реєстрація на сертифікацію вчителів початкових класів. Про це кореспондентам Суспільного розповіла завідувачка Центру ЗНО на Волині Алла Корнейко. Подати заявки педагоги можуть до 31 січня. Наші кореспонденти побували у Луцькому ліцеї номер 27, де троє вчителів розповіли, як торік брали участь у тестуванні. А ще пофантазуйте, будь ласка, Юлічко. У нас такий пластик і його прикріпити до сніговика. До сніговичка? Вчителька початкових класів Ірина Волкова проводить урок у другокласників. Розповідає, аби перевірити власні знання, торік пройшла сертифікацію. Нині, каже, мотивує інших. Важливо, щоб таку сертифікацію проходили командами зі школи, тоді буде це легше. Ми навіть і вдома збиралися, і щось там читали, вичитували, зареєструвалися у групі Facebook сертифікація і ділилися матеріалами, які там, наприклад, чи курсами, які важливо проходити, щоб підвищити свій кваліфікаційний рівень. Хто готовий сказати, що ви вже виконали? Настя перша підняла руку, будь ласка, з Тимофієм. Прошу, а ми уважно слухаємо. Прошу, що у вас є в значенні? Отримала досвід і Наталія Сахнік. Говорить, через 3 роки планує знову спробувати свої сили. Кожен етап по-своєму був для нас хвилюючим, цікавим. Це, по-перше, колосальна перевірка самої себе, самого себе. По-друге, варто рости, розвиватися. Давайте відгадаємо загадку. Пройти сертифікацію мотивує і доплата до заробітної плати, говорить вчителька початкових класів Оксана Словік. Престижніше і матеріально. На 20% до нашого окладу – це теж суттєвий для нас бонус. Сучасне суспільство ставить дуже високі вимоги до вчителя, і сертифікація довела, що ми ці всі компетентності, які прописані в новій українській школі, ми дійсно ними володіємо. Це в першу чергу володіння українською мовою як державною, це математична компетентність, адже на ЗНО були завдання з 8 класу. З української мови це були завдання повноцінні ЗНО 11 класу. Цьогоріч випробування для учасників сертифікації розпочнуться з того, що звично називати ЗНО, тобто незалежного тестування професійних компетентностей вчителя. Це ЗНО вже визначено, відбудеться 29 лютого. Результат буде впродовж 18 днів, не пізніше, раніше 18 днів від дня тестування. Анкета самооцінювання і не передбачено, поки що станом на зараз, документами не передбачено електронного портфоліо. Цьогоріч наші учасники сертифікації не будуть чекати геть аж кінця року, щоб дізнатися, чи успішно вони пройшли випробування. На будь-якому етапі учасник сертифікації може добровільно припинити участь в сертифікації. За результатами торішнього тестування, 76 вчителів початкових класів з Волині можуть отримати на 20% більшу зарплату, розповіла Алла Корнейко. За останні 2 дні на сертифікацію зареєструвалося 23 учасники. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.
І продовжуємо випуск. 10 патрульних поліцейських Волині отримали чергові звання. Ще троє отримують у найближчі дні. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник управління патрульної поліції області Андрій Крутень. Хто отримав підвищення, знає моя колега Надія Панасюк. Урочисте шикування розпочалося о 9-й годині. Особовий склад управління патрульної поліції Волинської області з нагоди присвоєння чергових спеціальних звань вишукувань. Тетяна Домашук отримала нові шеврони. Жінка каже, у поліції працює вже третій рік, за вибір професії не шкодує. Стати до шоя. Я починала з рядового поліції, згодом отримала капрала. Через рік по вислузі отримала сержанта і зараз вже офіцерське звання. Бувають різні виклики, бувають різні ситуації, бувають складні, бувають веселі, але мені подобається моя робота, задоволена. Чергове звання отримав і інспектор відділу організації несення служби в місті Ковелі Дмитро Гуцуляк. Розповідає, працював у патрульній поліції Чернівецької області. Після відрядження перевівся на Волинь. Поліцію захотів, щоб допомагати людям. У Ковелі, каже Дмитро, знайшов своє кохання, його дівчина теж патрульна. Ми один одному навіть даємо якісь поради, як вести себе в тій чи іншій ситуації. І допомагаємо також, як в телефонному режимі, і навіть вдома. Я можу її заспокоїти після важкої зміни, вона мене також підтримує. За два тижні цього року до управління подали 111 анкет. Це люди, які хочуть служити у патрульній поліції, розповів начальник Андрій Крутень. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І йдемо далі. Лучанка Алла Петровці – перша пацієнтка поліклінічного відділення обласного перинатального центру. Моїм колегам жінка розповіла, з літа минулого року була на обліку під час вагітності, спостерігалася у лікарів і 13 січня народила хлопчика. Сьогодні породіллю виписали із лікарні. Ой, перший і не останній. Лучанин Сергій Петровці бере на руки новонародженого сина. Це його перша дитина. Сьогодні чоловік забирає малюка і його маму з лікарні додому. Алла Петровці – перша пацієнтка обласного перинатального центру. Влітку тут вона стала на облік, обстежувалась усю вагітність і цими днями народила. Відкрився новий перинатальний центр, вирішила просто прийти сюди стати на облік. Випадково стала першою пацієнткою в Щирук Надії Васильівни. Крістіан народився 13 січня в 20-22 хвилини з вагою 3,885 кілограм. Посміхнувся. Жінка визначилась, як ми називаємо сина. Сподобалася ім'я і гарне значення, означає християнин, той, хто йде за Богом. Вона перша прийшла і встала на облік з приводу вагітності. Її карточка в нашому закладі номер один. Вона успішно народила свого синочка і сьогодні ми їх виписуємо. Ми вас раді вітати всім колективом з такою приємною подією в вашому житті. Дуже вам дякую. Мені дуже все сподобалося, я дуже задоволена. І вернуся, обіцяю. Зі слів директорки Ірини Горавської, торік у перинатальному центрі народилося 466 малюків. За два тижні 2020-го світ побачило більше 80 дітей. Майбутні мами приїжджають народжувати до Луцька за кордону, каже лікарка Надія Щурук. Вони були українками, але чоловік – громадянин Польщі, Німеччини, Ізраїль. І була пацієнтка із громадянинка України, але з Америки. Другу дитину вона народжувала тут, першу в Сполучених Штатах Америки. Світлана Павлова, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І на цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше новин Луцька та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільне Волинь за адресою suspilne.media у підрубриці «Регіони». На все добре.